вдячності від військових, від нас. Дуже приємно і дуже є радісний той момент, що вже впродовж 2 років саме школи, саме вся ваша команда супроводжує нас від початку дій на Сході. І я надіюсь, що до закінчення ми будемо йти разом цією нелегкою дорогою, за що військові постійно вам також дякують. Цими подарунками, що ви зібрали, коштами, ми допомагаємо їм відчути той смак, відчути ту підтримку, яку ви надаєте. Неодноразово ми наголошували, що саме наш Виноградівський район, Виноградівські школи дають найбільшу допомогу на Закарпатті. Я знаю, що кожен з нас любить нашу маленьку Україну, кожен з неї готовий віддати все, що має, але те, що повірте, що віддаємо ми, да, там, хто може там 5 гривень, хто 10, хто ну, може там малюнок намалювати, хто якийсь там тепловізор купити. Повірте, що хлопці віддають саме ці, на що мають. Хтось може 100 тисяч віддати, хтось 1 мільйон. Хлопці віддають своє життя, і тому я просто низько кланяюся від всіх нас. Перед ними, хлопці, дякую. Від імені усіх тих хлопців, які зараз знаходяться на передовій, хочеться вам подякувати, тому що найбільш такий активна така структура, іменно це освітяни, які постійно підтримують всі акції, які організовуються, організовують акції і надають дуже велику допомогу. Хочу підтвердити слова, можна сказати, колеги Михайла Михайловича, що дійсно, може, не в тій мірі, як деякими там продуктами, чи навіть деякими речами, інколи важлива підтримка, як моральна підтримка, відчуття того, що тебе не забули, що за тебе думають, що за тебе переживають, тебе чекають. І дійсно, в такі хвилини, можу сказати, бо інколи, да, в Дебальці у нас було таке, що навіть такі важкі часи, що під час обстрілу, що навіть не думаєш про те, що щось поїсти, чи тобі, навіть не відчуваєш, що тобі холодно чи голодно, але та підтримка, коли ти читаєш ті листи і отримуєш ті подарунки, це дійсно є дуже, дуже така моральна підтримка. Так як нічого не може дати натхнення на тому бійцю, в момент, в тяжкі моменти, коли ти знаєш, що буде бій, що триває бій, як іменно то моральна підтримка. Не їжа, не речі, а іменно моральна підтримка. Моральна підтримка і відчуття того, що ти не забутий, про тебе думають, тебе чекають, і ти дійсно для когось важливий. Ще раз вам дуже велика подяка від всього колективу 128-ї бригади. Дякую вам і надіюся на вашу подальшу підтримку. Дякую вам ще раз. Низьке вам вітання. Да, так, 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 так